Захід у Хмельницьку відбувається вже вшосте, розповідає голова Хмельницької обласної спілки архітекторів України Тарас Козюк. Ми вшановуємо наших колег, яких вже, на превеликий жаль, немає, які починали формувати наше місто в післявоєнний період. Безпосередньо сьогодні ми підійшли вшанувати Гната Петровича Чекірду. Гнат Чекірда допомагав у розбудові міста у післявоєнний період, додає Тарас Козюк. Цікаві об'єкти є його. Це приміщення облспоживспілки, комплекс об'єктів на Майдані Незалежності. Про діяльність архітекторів розповідає головний архітектор Хмельницької області Ірина Донаєвська. У нас на Хмельниччині налічується 52 сертифікованих архітектори, і з них 22 члени спілки архітекторів. Учасник заходу Сергій Козак каже, що особисто знав Гната Чекірду. Він такий приходив, в такій беретику такому, і такий він такий длинний профіль. Я думав, боже, Корбюзьє, мабуть. Так, похожий був на архітектора Корбюзьє. От. І ми спілкувалися, я був набагато молодший. Він був дуже товариська людина. Перше, дуже працьовита, він працював денно і ночно. Сергій Козак каже, професія архітектора схожа до професії письменника чи сценариста. Чистий аркуш паперу, олівець, і починається це, як письменник, як поет, як сценаріст, я знаю. Тобто з чистого нічого нема. От просто повітря, і з повітря задається ескізи, потім ескізи обрастають чертежами, потім проходять всі станції погодження, і потім будуються. Андрій Гумений, Юрій Чорний.